Коронавірус нарощує темпи. За добу майже 16,5 тисяч хворих, 241 людина померла. Найгірша ситуація в Одеській, Дніпропетровській, Львівській, Харківській та Донецькій областях. 12 областей мають усі показники, аби стати помаранчевими, 3 – на межі червоної зони. При цьому люди продовжують ігнорувати і вакцинацію, і масковий режим. За 2 тижні Нацполіція склала 12 тисяч протоколів. Рейд правоохоронців наші журналісти зняли у Харкові. Відвідувачам, які ігнорують маски, загрожує штраф 250 гривень. Та люди, як завжди, мають виправдання. Насчет масок, я ж говорю, що вони вам не допоможуть в тому випадку, якщо тут вокруг буде все заражено. Що ви від мене хочете, дівчинка? Ну, треба маску просто за правилами носити. Я вакцинований.